Головне управління розвідки Міністерства оборони України здійснило успішну операцію з підпалу російського літака ту 134 на аеродромі біля міста Оренбург. Відео з моментом підпалу було опубліковано на офіційній сторінці відомства. Поставте відео лайк, прокоментуйте, підпишіться на канал. Підтримуйте спонсорство. За інформацією розвідки, інцидент стався в ніч з 12 на 13 жовтня на аеродромі Оренбург-2. Підпалений літак належав до складу 117-го військово-транспортного авіаційного полку, 18-ї гвардійської військово-транспортної авіаційної дивізії, і використовувався для перевезення представників командного складу. Цей літак, окрім транспортування урядових і військових посадовців, також має версії для навчання, які застосовуються для підготовки пілотів повітряних і морських сил Російської Федерації. Завдяки таким літакам російські льотчики отримують навички управління багатомоторними літаками, подібними до Ту-160 або Ту-22 М3. Літак, який був підпалений, належить до моделі, розробленої ще за часів Радянського Союзу. Схожі машини використовувалися у багатьох країнах, включаючи Україну, після розпаду Союзу. Аеродром Оренбург 2 перебуває під контролем Міністерства оборони Російської Федерації та служить місцем базування транспортної авіації, яка підпорядковується Верховному командуванню повітряно-космічних сил. Цей аеродром регулярно використовується російськими військовими для перевезення особового складу та військової техніки, яка згодом застосовується у бойових діях на території України.